Бяка та мішок поганих слів. В давні часи жила серед людей бяка. Вона мала зовнішність звичайної молодої дівчини. Та насправді бяка була казковою істотою, близькою родичкою баби-яги та бабая. Ця бяка була дуже нечемною грубіянкою, яка найбільше любила робити дрібні пакості. Наприклад, дражнила дітей та дорослих, називала їх усілякими образливими словами. Бяці нічого не вартувало забрати цукерку у малюка та спеціально наступити комусь на ногу. Коли, наприклад, хтось ішов вулицею, бяка вистрипувала з-за рогу та щосили волала «Бу-у-у-у!» Людина лякалася, а дехто навіть плакав. А бяка реготала, наче кінь, задоволена своєю злою витівкою. За такі нерозумні витівки люди не любили бяку та оминали її. Та з часом вони звикли до її дурниць та навчилися не звертати на неї увагу. Бяка розізлилася та вирішила: «Ах, так? Не боїтеся вже моїх лякалок та ображалок? Ну, я вам влаштую, засиплю вас пакостями, ось тоді й побачимо». Бяка взяла величезний мішок та почала говорити у нього усілякі огидні слова та ображалки на різні голоси. Вона старалася майже всю ніч, і вже під ранок її словниковий запас скінчився. А мішок став таким важким, що бяка ледь пересувала його. «Що ж, відпочину трохи, а вранці принесу цей мішок на базар, відкрию його непомітно в людному місці та втечу. Ото люди пересваряться між собою, почувши купу огидних слів». З цією думкою бяка пішла спати. Та ледь вона заснула, її розбудив гучний шум. На всю її оселю лунала лайка, образи та огидні слова. Виявилося, що мишка вночі побачила мішок і подумала, що там смаколики. Мишка прогризла мішок, але замість картоплі або крупи на неї посипався гучний шум. Мишка злякалася та втекла, залишивши бяку наодинці з її лайкою. Бяка не вміла це зупинити, отже їй довелося до самого обіду слухати погані слова, що лунали з мішка. Врешті, коли мішок став порожнім, втомлена бяка сказала: «Ой-ой-ой, як же некрасиво я вчинила! Які ж гидотні слова казала людям!» Бяці стало справді неприємно та соромно за свою поведінку. Відтоді вона більше нікого не ображала, намагалася не робити пакостей. З часом люди пробачили бяку та забули про дурні витівки. Та огидні ображалки та лякалки, які вигадала бяка, досі літають світом. Інколи вони потрапляють на язик людям, і тоді люди стають схожими на бяку, яка жила на світі багато років тому. А з вами такого не траплялося? Автор казки Олена Кукуєвицька. Бяка та мішок поганих слів.